Одеські курорти таки у великій небезпеці. Лише сьогодні в день ми розповідали про загрозу суву у море Гагарінського плато, де шаленими темпами будують висотки. Як надвечір з'явилась інформація, що у море обвалилась кілометрова ділянка схилу в селі Санджійка. Чи постраждав хтось? Усе довідались наші журналісти. Відпочивальникам просто пощастило, що ця кілометрова ділянка ґрунту сповзла восени. Адже все літо тут наметами стояли туристи. Усі пляжі були переповнені курортниками. Нині це як кадри з фільму «Катастрофи». Десятки кубометрів глинистого ґрунту разом з дорогою та деревами зсунулися на кілька десят метрів до моря. Кожен рік, коли сюди повертаєшся після зими, тут все время якісь зміни. Тобто, ну, все время земля ползе тут. Дороги, от ці, от, які тут накатані, вони постійно нові накатуються, тому що ті уходять в воду. Від зони суву до найближчих домівок не більше 100 метрів. Люди тут живуть сезонно. Нині будинки порожні. На думки геологів, обвал спричинили постійні підмивання ґрунту з боку моря та рясні дощі. Такі обвали в Санджійці стаються регулярно останні 10 років, але так масштабно вперше. Геологи кажуть, явище це природнє, море відвоює суходіл, і оскільки проводити тут берегозміцнювальні заходи занадто дорого, то найкраще, що може зробити людина – споруджувати будинки якнайдалі від берега. Там йде інтенсивна застройка котеджами і так далі. Понятно, що міняється, виникають потери там із комунікації і так далі. Міняються гідрогеологічні умови. А от ті ґрунти, які складають от склони, вони дуже плохо реагують на воду. Місцева влада, аби убезпечити людей, перекопала дорогу, яка веде до схилів. Наразі в районному центрі зібрали комісію з техногенної та екологічної безпеки. Територія більше кілометра необхідно привести в порядок. Висота склону більше 50 метрів. Это просто нереальные деньги не только для районного бюджета, не только для местного бюджета. Аби уникнути повторних обвалів, необхідно провести комплексні берегозміцнювальні заходи та превентивну роботу з місцевим населенням. Проте таких грошей у районному бюджеті немає. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.